У неділю по обіді громада Лисинич збирається на слухання щодо об'єднання територіальних громад. Народний дім на замку, голова його заступники у відпустці. Схоже, влада не була готова до відкритих дискусій щодо цього питання. Дуже прикро, що сільська влада таку позицію пасивно займає і не йде до народу, не говорить з ним, не спілкується. І тому ми змушені самі якось організовуватися. Люди побоюються, що їх більший сусід після об'єднання залишить собі всі гроші. Депутати з району визнають, така ймовірність існує. Тут не буде ніяких змін. Не буде змін, тому що вони взагалі втратять свої фінанси, фактично. Тому що на районному рівні і так зараз рішають землею, зі всім. І нема там такого, щоб було це досконало. Якщо це добровільне об'єднання, то воно має бути добровільним, а не з-під палиці, побоюються люди. Є певні загрози, що це зроблено не спроста. Перш за все, це для того, щоб спростити деяким олігархам виборчий процес. У кожного є свої справи – довідки, лікарні, дитсадки. Територіальний центр у Пустометах – це ще й географічно віддалено. Закон не передбачає, що це заборонено. Так? Тобто цілком ймовірно, що громади можуть об'єднатися в межах району. Але це суперечить ряду нормативних документів. Зокрема, постанові Кабінету міністрів, яка регламентує межі територіальної громади. Це не більше 20 кілометрів. До ймовірного терцентру Пустомет щонайменше 30 кілометрів від Лисинич. Процес добровільного об'єднання територіальних громад, який контролює Мінрегіонбуд через структури в облдержадміністраціях, є заплутаним і непрозорим, визнають експерти. Та посадовці запевняють, реформа вже дає перші плоди. На сьогоднішній день проєкт перспективного плану передбачає 95 об'єднаних територіальних громад на території всієї Львівської області. 16 об'єднаних територіальних громад зареєстровані як об'єднані територіальні громади, з яких 15 вже працюють, тобто з 1 січня на прямих бюджетних відносинах з Міністерством фінансів отримують відповідне фінансування. Тим часом ініціативна громада Лисинич наполягає, об'єднанню з Пустометами не бути, принаймні допоки їм не пояснять, що від цього будуть мати вони. Віталій Кублік, Олексій Шелковий, головні новини Львова.